16-річний Дмитро Чоприна представляє на конкурсі миколаївську молодіжну газету «Країна творчості». Працює в газеті 5 років. Розповів, чому обрав саме друковані медіа. Газета все ж таки дає більше переваг для творчості, тому що все ж таки в газетній журналістиці я можу всі свої творчі задуми виплатити. Журналістика стала не просто моїм захопленням, а вже частиною мого життя. Адже кожного дня я живу за девізом журналіста «Не дня без рядка або спостереження». Цьогоріч на участь у конкурсі подали 2087 конкурсні роботи. Захід існує з 1997 року. Журналіст Гліб Головченко розповів, як розвивався конкурс. Він розвивався від спочатку регіонального, про який ми згадували, 97-го. На початку 2000-х він став регіональним для півдня України. І потім він після 6-го року стає національним. У 2017 році він стає міжнародним конкурсом шкільних медіа. І сьогодні ми з вами маємо 2087 конкурсних заявок, 457 навчальних закладів і всі області України. Так що ми мріємо, що наші українські юнкори є найкращими. У конкурсі 27 номінацій, а «Народ Дим» представляє харківську дитячу ТВ-студію «Мов Продакшн». Привезли декілька робіт, одна з яких – про булінг. Мама, грозова туча, все время хмурилась, двигала брови, когда что-то было не по ней, и сверкала глазами, когда солнышко вставало у меня на пути. Папа Гром любил погреметь, чтобы другие тучи не забывали о нем. И хотя характер у тучкиных родителей был немного скверный, она их все равно любила. Це зараз дуже важливо для сучасних підлітків. Вони всі потрапляють від булінгу, або навіть самі стають булерами. Зобразили те, як булять маленьку дівчинку, і це було не досить складно, тому що в нас немає саме акторської гри, тобто там більше показана саме ситуація, і вона близька. Я зіграла роль матері цієї дівчинки, якої булили, і я її як оберігаю. На сцені нагородили викладачів юних журналістів. За професіоналізм та самовіддану працю значний внесок у розвиток медіа-освіти. Лауреатам 22-го міжнародного конкурсу шкільних медіа вручили дипломи. 19 квітня відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.